Олег Поливко приїхав із Тернопільської області спеціально за унікальною меджибіською маркою. Чоловік – філателіст. У його колекції вже 30 тисяч марок і близько десятка тисяч конвертів. Сьогодні ж Олег Поливко розживеться на ще один екземпляр – марку та конверт із зображення меджибіської фортеці. Це дуже хороше капіталовкладення, тому що з часом воно тільки дорожчає. Але саме більше – це багаж знань. Тому що коли до філателії відносишся серйозно, так от вивчаєш і географію, історію, художники, письменники, природу, фауну, флору, космос, будь-що. Нема жодної теми, яку б філателія не охоплювала. Унікальність такої марки в тому, що її спецпогашення відбувається саме у Меджибожі. Спеціально виготовлений штемпель діє лише один день, а ще власна марка Меджибожа випущена вкупі зі ще однією, на якій зображений Олеський замок. Тираж конвертів та марок обмежений, тож для тих, хто встиг їх придбати сьогодні, справжнім раритетом вони стануть вже завтра. Що стосується марок, 40 з лишнім тисяч екземплярів, це мається на увазі на всю Україну. Що стосується таких от конвертів, їх 14 тисяч на всю Україну. Спецпогашення пройде сьогодні в Меджибожі, в Олеськові, це в Львові, і Київпочтам центральний в Києві. Українська марка із зображенням меджибіської фортеці претендує ще й на звання кращої в Європі. Вона представляє нашу країну у щорічному рейтингу Європейської асоціації PostEurope. Цього разу у рейтингу беруть участь мініатюри на тему замки із 49 країн світу. Найкрасивішу марку Європи визначать інтернет-голосуванням. Підтримати Україну та проголосувати за меджибіську фортецю можна до 9 вересня на офіційному сайті. Голосуючи за марку «Меджибіський замок», ви голосуєте і за Меджибіж, ви голосуєте за всю Україну. І для нас це і приємна несподіванка, для нас це приємний сюрприз, і в той же час це закономірне визнання значення Меджибіської фортеці як пам'ятки національної культурної спадщини. Спецпогашення марки та конверта із Меджибіським замком відбулося під час проведення третього форуму «Музей храм МУЗ-2017», на який з'їхалися музейники з усіх куточків країни. Тож, окрім різноманітних експозицій, цьогоріч Меджибіж вразив гостей і власною маркою. Конверти з нею розлетяться не лише Україною, а й всім світом. Надія Драганчук, Сергій Захаров із Меджибожа для інформаційного випуску.